кавери на відомі українські пісні «Під відкритим небом» у центрі міста подарували ужгородцям учасники арт-батальйону. Останній час ми часто робимо різні концерти, благодійні. І сьогодні ми будемо запалювати наше місто патріотичними піснями. Арт-батальйон – мистецький проєкт Ужгородського інституту культури і мистецтв. Об'єднує творчу молодь Ужгорода, воює на своєму творчому фронті з початку війни. Кожен має боротьбу на своєму місці. Наш фронт мистецький. І ми, як можемо, включаємося в це дійство, збираємо кошти на підтримку наших військових, даємо концерти на їхню моральну підтримку. Сьогоднішня наша українська молодь вражає весь світ своїм талантом, своїми здібностями, своїм патріотизмом, своїм захопленням, своїм натхненням. І, власне, ми в такий спосіб хотіли привітати сьогодні ужгородську молодь. Це вже не перший виступ цього колективу. Зазвичай виступають на підтримку ЗСУ. Нині вирішили подарувати чудовий настрій містянам з нагоди Дня молоді. Та підтримати українську націю, нашу українську молодь, яка зараз є і потребує підтримки. Адже наша молодь, українська, вона найкраща. І ми хочемо це доказати. Міжнародний день молоді цього року з усім світом Україна святкувала вперше. Минулого року таке рішення прийняв президент з урахуванням ініціативи молодіжних рухів і організацій, щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти. Окрім концерту в Ужгороді, на молодих людей чекала й інша цікава програма. МЦК буде демонструвати фільм. Після закінчення концертної програми буде демонструвати фільм. І всі ці території, музеї архітектури та побуту організовує, проводить виставку, присвячена до Дню молоді. За молоддю наше майбутнє. І ми робимо все, щоб наша молодь була інтелектуальна, творча, вільна від всіх тих негативів. Молоді люди кажуть, щиро раді нагоді відволіктися від проблем сьогодення. Саме молодь – майбутнє країни. Українська молодь нині вражає увесь світ. Адже сьогодні захищає нашу свободу на фронті, волонтерить в тилу та активно бореться за майбутнє держави. І з таким молодим поколінням Україні бути.